Він родився в нас в 89-му році, в січні місяці, зимою. Назвали його Олексієм. Дуже така добра була дитина, дуже бистрий, дуже такий, як скорохід. Прибіжить, там поміг. Завжди братам допомагав, все. Дуже добрий був. Ніколи він нас не ображав з батьком. Тетяна з Гречинців Летичівської тергромади розповідає про старшого з трьох синів. 6 червня цього року він загинув на Херсонщині. Батьки Олексія Федькова кажуть, не сумнівалися, що син добровольцем піде до війська. Такий був, що він нікому не ховався за чиїсь спини ніколи. В армію йти, то в армію йти. Та сам то в десантні війська сам захотів. Не відмовляли, бо він нас би не послухав. Такий він був патріот. Він сам написав рапорт, він служив у Хмельницькому частині. Сам написав рапорт, щоб йти. Бойові дії. Бойові дії. І так. Прийшли ми сюди, бо він коли тільки не приїжджав. У нас було доставка на рибалку, в ліс по гриби. Він ніколи не сидів вдома. 15 років, 11 з яких у шлюбі з Олексієм Федьковим була Ганна. Разом виховували двох дітей – трирічну Поліну і 9-річного Івана. Ми ходили з папою на качків і на зайців зимою. Одного разу ми здобули качку і принесли додому. І варили шурпу, да? Угу. Від папи полишалося і ружова. Папа в нас дуже любив ножі, ножів в нас багато є. Все буде Ваді. Де далі рости в нас охотник. Він завжди був на позитиві і ніколи не сумував. І завжди казав, що все добре, все буде добре. Старається все далі так підтримувати. Щоб... Не можна так сказати, що не сумуєш, бо дуже сумуєш. Дуже важко приходити, але вспоминається все хороше. Вспоминаються ті моменти, коли приходили, коли всі були. Чоловік, розповідає Ганна, служив у 106-й окремій бригаді тероборони. Спочатку в Хмельницькому, потім на Херсонщині. Херсон, оці, що були тоді, Каховську цю ГЕС зірвали. Вони були там, бо теж були села, пливли, вони людям допомагали і виїжджати, і все. І так само на Тікринки теж все через ту річку перепливали. Багато в нього було виходів туди, і він казав, що були з ними хлопці, то він каже, що ті молоді хай будуть поки вдома сидять, а ті вже старі хай теж будуть, а я піду, я не можу сидіти. Про загибель Олексія Федькова родина дізналася від побратимів. Ваня вже старший, то Ваня понімає, а Полінці, то кажемо, що наш папа там на Хмаринці дивиться на нас. Да? Да. Помахаємо йому ручкою. Привіт, привіт. Діти будуть гордитися, що у нас був такий папа. Ганна каже, від побратимів чула, що її чоловік врятував багато життів – і цивільних, і військових. Написала петицію про присвоєння йому звання Героя України. Це дійсно такі герої, які його заслуговують, бо вони йшли перші, і вони ніколи не відмовлялися, і він хотів, щоб наша країна розквітала далі. І це дійсно герой, для нас він і є герой. Від 11 липня петиція зібрала понад 13 тисяч голосів із 25 тисяч необхідних. Триватиме збір підписів ще 43 дні. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.